Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час дискусії на Всесвітньому економічному форумі у Давосі підкреслив, що він не бачить зараз і умовних перспектив для довгострокового перемир'я в Україні. Блінкен, який сказав, що Російська Федерація має ще значний потенціал для продовження агресивної війни проти України, разом із цим підкреслив, що якщо Росія погодиться на перемовини, які будуть пов'язані із дотриманням принципів, що вона їх порушила своїм вторгненням в Україну, вона знайде за столом для перемовин Україну і Захід, який буде сприяти такому переговорному процесу. Однак, очевидно, що для очільника американського дипломатичного відомства перспектива того, що російське політичне керівництво дійсно буде готове переглянути свої підходи до війни з Україною, виглядає достатньо примарно. Тим більше, що під час панельної дискусії, на якій прозвучали ці слова, державному секретареві Сполучених Штатів довелося говорити відразу про кілька війн, як тих, що вже розпочалися, так і тих, початок яких сприймається як суцільна катастрофа у Сполучених Штатах. Блінкену довелося відповідати на питання, пов'язані із війною на Близькому Сході і тому, як Сполучені Штати ставляться до операції Ізраїля проти терористичного руху Хамас у секторі Гази. І, звичайно ж, про перспективу силового вирішення тайванської проблеми, яку зараз багато хто обговорює на тлі президентських виборів, що відбулися на Тайвані і привели до перемоги представника правлячої демократичної прогресивної партії, яку Пекін вважає сепаратистською організацією. Ентоні Блінкен підкреслив, що військове рішення тайванської проблеми призвело б для катастрофи для світової економіки і далося б знаки на 50% цієї економіки. І таким чином він визнав те, про що завжди говорять спостерігачі, коли коментують ймовірні наслідки війни Китаю проти Тайваню. Це протистояння може призвести до приголомшливих результатів для економіки усього світу. І на тлі очікування нових конфліктів і намагання вирішити ті, що вже розпочалися, війна Росії проти України виглядає тільки одним з важливих викликів для Сполучених Штатів. Державний секретар прямо визнав, що ніколи ще у світі не було такої кількості викликів водночас. І це ми з вами ще не всі перерахували. Варто нагадати, що у кулуарах Давоського форуму президент України Володимир Зеленський, який виступав на одному з пленарних засідань цієї представницької конференції, зустрівся із державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном і помічником президента США з питань національної безпеки Джейком Салліван. Про реальні подробиці перемовин, які провів Зеленський з двома американськими достойниками, мало що відомо. З точки зору протокольних повідомлень говориться, що і Блінкен, і Салліван запевнили Володимира Зеленського в тому, що Сполучені Штати і надалі будуть допомагати Україні боротися із російською агресією. Важливе запевнення на тлі того, що конгресмени від Демократичної і Республіканської партії Сполучених Штатів аж досі не можуть підійти до компромісу, який розблокував би можливість виділення Україні американської допомоги у розмірі 60 мільярдів доларів, на чому наполягає президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Американський президент має зустрітися із лідерами Конгресу для того, щоб знову обговорити питання компромісу, яке має бути досягнуто, якщо Україна може отримати таку допомогу. Однак є очевидним, що поки що конгресмени від Республіканської партії швидше налаштовані на блокування будь-яких рішень, пов'язаних із допомогою Україні. Навіть питання стабільного бюджету для Сполучених Штатів зараз знаходиться у процесі знаходження
порозуміння між демократами і республіканцями, і коли конгресмени з обох партій досягають домовленості про тимчасове продовження роботи державних установ, це вже сприймається як величезний міжпартійний компроміс. А тут ще й успішний виступ колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на праймеріс у штаті Айова ще більше мобілізував і його власних прихильників у американському конгресі. І створив серйозні проблеми для тих республіканців, які хотіли б знайти компроміси з своїми колегами-демократами щодо вирішення питання про допомогу Україні і Ізраїлю. Бо всі прекрасно розуміють, що такий компроміс, якщо він буде досягнутий всупереч волі і уявленням колишнього американського президента, може створити серйозні кар'єрні проблеми для багатьох конгресменів від республіканської партії, особливо для тих, на яких чекають до вибори до американського конгресу вже цього року. Таким чином, звичайно ж, слова про необхідність підтримки України з боку Сполучених Штатів звучать досить важливою обіцянкою з боку державного секретаря Сполучених Штатів, коли він виступає у Давосі. Однак для того, щоб ця обіцянка була конкретизованою, потрібно не просто констатувати той факт, що у Російської Федерації ще чимало ресурсів для продовження загарбницької війни проти України, але й шукати шляхи допомоги Україні, яка намагається протистояти цій загарбницькій війні, захищати свої території від ворога і намагатися звільнити ті українські регіони, які сьогодні знаходяться під контролем російської армії. Тим більше, що ми всі прекрасно розуміємо, ці регіони – це зовсім не останнє слово Володимира Путіна та його генералів. Колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв абсолютно чітко окреслив справжні наміри Росії, коли сказав, що Російська Федерація має за намір знищити саму українську державу. І що саме існування української державності – це привід для безкінечних війн на пострадянському просторі. Фактично, Медведєв визнав справжню мету російської держави у її відношенні до України. Мова йде не про захист російськомовного населення, не про думки про пригноблення мешканців Донбасу чи інших регіонів Сходу і Півдня України, а про саму ідею неможливості існування російської з боку російської еліти, української державності. Впевненість в тому, що українська держава має бути знищена силовим шляхом. І коли російські керівники відверто висловлюють свої загарбницькі цілі, звичайно ж, цивілізований світ має думати про те, як мобілізувати ресурси для того, щоб ці їхні амбіції не були реалізовані. Бо тоді кількість викликів, які сьогодні існують для Сполучених Штатів і інших країн цивілізованого світу, збільшиться, можна сказати, у рази. Дякую, друзі. Лишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buy Me a Coffee, які допомагають розвитку цих ресурсів. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.